перше, дякую вам дуже за те, що ви в такому напруженому графіку знайшли час для бесіди з Укрінформом. Почнемо з головного. Чи вдалося визначитися сьогодні під час Рамштайну з термінами поставки техніки і з принциповою можливістю поставити літаки? Дивіться, по техніці терміни прозвучали. Прив'язка всіх можливостей постачання в Україну має відношення, в першу чергу, до терміну навчання. Тобто техніка не може зайти просто так. Наші екіпажі, немає значення, артилерійські, танкові, або на Бредлі, або мастіфах, або на страйкерах, вони мають підготуватися і не просто як сам по собі екіпаж, а в взаємодії з цілому підрозділі. Танковий батальйон, наприклад, і так далі. Тому що їх задача – виконання завдання, сплановано Генеральним штабом українським, і це завдання, в першу чергу, буде направлено на деокупацію тимчасово окупованих територій України. Тому це потребує часу. Ми говоримо про декілька місяців, коли ми будемо повноцінно готові. А далі вже за рішенням Генерального штабу будуть відбуватися ті чи інші події. Що стосується авіаційних платформ, дискусія продовжується. Вона звучала і звучить, і буде звучати. У мене ще сьогодні не одна двостороння зустріч, і завтра теж на полях Рамштайну. І буду спілкуватися з міністрами окремо країн НАТО. Але якою буде основна авіаційна платформа, час покаже. Скажіть, будь ласка, якщо ми повертаємось до сьогодні, до сьогодення, чи встигне НАТО поставити нам достатню кількість боєприпасів для того, щоб ми відбили той наступ, який, схоже, вже розпочався? Ну, по-перше, ми не сидимо, як то кажуть, нічого не робичи. Ми давно організували постачання боєприпасу і від країн НАТО як міжнародна технічна допомога, а також ми уклали контракти на 23-й рік для того, щоб забезпечити системність постачання. Тому поставки є, поставки будуть, і, скажімо так, завжди, коли є війна, тобі завжди чогось не вистачає, але казати, що ситуація критична і нам не вистачить для того, щоб відбити навалу, так не можна, ми готові до відбиття навалу. Але чим більше і скорше буде боєприпасу, тим нам краще, і про це знають партнери, і про це ми сьогодні говорили теж на засіданні Рамштайн. Чи обговорювалося питання щодо налагодження виробництва боєприпасів на території України? Воно звучить як необхідність запуску виробництва в кожній країні партнера або разом звучить, напевно, якщо не з другого, то з третього Рамштайну. Тому ми говорили про те, що ми готові на території України, наша індустрія, як приватна, так і державна, разом в партнерстві це робити. Тобто це вже не є для нас новиною, це вже обговорення деяких окремих проєктів. Скільки ще часу нам знадобиться для того, щоб розбудувати інтегровану систему протиповітряної оборони? Ох, ви знаєте, ну от прям скільки так часу я вам такої відповіді, напевно, не дам, тому що вона у нас постійно з вами оновлюється, і про це знають наші партнери. Практично кожен другий виступ був рефреном на мій виступ, що це пріоритет номер один. І ми сьогодні продовжили говорити, і деякі країни заявлять про своє рішення посилити нашу теж протиповітряну, протиракетну оборону. Я просто хочу їм віддати належне, щоб вони це публічно озвучили, але прозвучали дуже приємні новини для мене, ну для нас, як для України. Тому оця підтримка і, скажімо так, ця мережа буде збільшуватися, що дозволить закривати небо над багатьма містами. Але, знову ж таки, поступово і по великому рахунку, давайте не забувати, що заявлені радари, які ми маємо отримати, вони теж будуть там не сьогодні, не завтра, там, а протягом весни. Тобто, по великому рахунку, весна, включаючи травень, це цей період, коли більш-менш ми вже зможемо стабільно розуміти, як ми боремося з іранськими дронами, крилатими балістичними ракетами ворога, але, як ви бачите, наші повітряні сили вже досить ефективно працюють. Чи ви відчули у партнерів підтримку Київської безпекової ініціативи? А ви знаєте, Київська безпекова ініціатива їм відома, знайома, але це політичний рівень трошки вищий, і ми про це сьогодні ще будемо говорити на зустрічі з паном Єнсом Столтенбергом, і буде сьогодні, знову ж таки, засідання як міністеріум країн НАТО, і ми там теж будемо про це говорити. А зараз на Рамштайні ми проговорили такі більш не так політичні, як практичні речі. Тобто зброя, виробництво боєприпасу, системні поставки, навчання наших військових і підготовка до звільнення наших окупованих територій. Моє останнє питання дещо несподівано. Якого роду мир шукає Сіярто в Мінську? Оце цікаве для мене теж запитання. Таке враження, що коли зростає альянси антикремлівські, сьогодні 54 країни було представлено за тим столом, а в той час маленька якась така альянси теж біля Кремля намагаються знайти собі якусь вигоду. Тому, на жаль, але в них якийсь свій паралельний світ.
Дякую вам, пане міністре. Дякую.